Господи, на-на-на-на-на! Плямисті олені живуть тут в умовах фактично дикої природи. Приходять лише поїсти один раз на день. Додаємо суміш вівса, кукурудзі і ячменю. А одну царину висипаємо до 3 кг в розрахунку зерна на царину. Літо вони трошки підпасаються, але все одно по деревню підгодовуємо протягом року. Усього у вольєрі напіввідкритого типу живуть 35 оленів. Не тільки ми даємо корма, сіно, овес, а також і підсолюємо їм для покращення організму. За рахунок солі оленів, самців краще ростуть роги. Це свого роду та якби кальцій для організму тварин. Загальна площа вольєру 120 гектарів. Крім оленів, сюди приходять поїсти дикі косулі та кабани. На даний час ще вольєр дозволяє, площа дозволяє їх розведенню, і років 3-4 можна ще їх розсудити в даному вольєрі. Вольєр закритий, проте для тих, хто хоче подивитися, як годують оленів, можна прийти сюди. Для цього тут спорудили такий спеціальний перелаз. Мета, щоб зберегти і звернути в природу і фауну. А сюди тварини приходять до водопою.